У крайньому закутку гаражів на Мудрьоній вдень і вночі лунає гавкіт собак. Зооволонтерам про це місце розповіли охоронці та голова гаражного кооперативу. Зі слів молодих людей, чоловік приблизно 45 років систематично виловлює бродячих собак та зачиняє їх у своїх гаражах. Полгода назад приезжали, забирали, стерилизовали, потом привозили обратно. Сегодня мне сторож сказал, что привезли 11, по-моему, собак обратно. И до этого он еще успел найти еще штук 5-4. Начали писать всем знакомым волонтерам, начали вызванивать, чтобы как можно больше людей подключалось, чтобы как-то помочь этим животным, чтобы как бы подключить полицию к этому всему, потому что так как ну, мы не можем это никак открыть, ничего сделать. Мешканка Мудрьоної Олена розповідає, місяць тому разом з працівниками міського центру поводження з тваринами визволяли 8 собак. Найслабшим надавали допомогу лікарі ветклінік. Когда мы с Тимуром сюда приехали, открыли там все, то мы... Это зрелище не для слабонервных. Бардак, антисанитарию. Собаки худые, дохлые. Щенки вообще с вот такими вот животами. Зі слів Олени, цій собачій історії вже зо 3 роки. Впливати розмовами, погрозами чи штрафами на чоловіка – справа безперспективна. І цього разу він не бажав вийти на контакт із зоозахисниками. Волонтери викликали на місце події поліцію та написали заяву про жорстоке поводження з тваринами. Сегодня этому мужчине звонили, зампредседателя ему звонил, он пообещал быть в течение часа. Но после этого разговора телефон у него отключен и как бы на связь он уже никак не хочет выходить. Охоронці гаражного кооперативу не на камеру розповіли. Чоловік пояснює, що таким чином рятує собак від хвороби. Та при цьому тижнями забуває їх годувати чи хоча б поїти. Тварини цілодобово знаходяться у темряві. Миритися з таким люди не хочуть. А адвокати кажуть, справа тут за правоохоронцями. Якщо собаку не кормити, не давати їй їжі, не давати їй пити, то це і протягом досить таки доволі таки довгого часу це безумовно буде свідчити про жорстоке поводження. Але в будь-якому разі ця істина має бути встановлена саме слідчим. Психологи зазначають, жорстокість до братів наших менших людина проявляє у різному віці і з різними намірами, в тому числі, щоб задовольнити свої садистські нахили або спричинити біль господарю домашнього улюбленця. Цей випадок цілком можливо компетенція психіатричної служби. Це може бути пов'язано з психічним захворюванням, тобто тут потрібно робити експертизу і встановлювати дієздатність і адекватність даної людини. За вихідні дні ситуація з чотирилапими бранцями змінилася кардинально. На дверях гаража помітні пошкодження, як при зламі, і жодної собаки в ньому. Що сталося і куди поділись пси, волонтерам поки невідомо. Тетяна Васильєва, Олена Павловець, Владислав Талалай. Цей день.